Всім привіт! З вами в черговий раз Євген та Алла Панюта. Вітаємо вас із столиці Єгипту. Сьогодні наше перебування в Каїрі підходить до свого завершення, проте наша подорож по Єгипту не закінчується. Як бачите, ми зараз знаходимося на автобусній зупинці, на автобусній станції, і зараз ми будемо відправлятися до Шарм-ель-Шейху. Ось стоїть наш автобус, ми вже валізу нашу завантажили і сидимо, снідаємо та п'ємо каву. Цікавий момент про автобусну станцію GoBus. Ми як тільки прийшли, треба ж почекати десь автобус. Є ось ці місця, просто стільчики, а навпроти є стільчики зі столиками. Ми ж зрозуміло, хочемо поснідати, попити каву і прийшли, сіли сюди. Підходить до нас працівник автобусної станції, каже, ну що вам, чай, каву? Ми, та ні, дякуємо, у нас уже є своя кава. Каже, так ні, тоді перебування на цих стільчиках платне, 10 фунтів з людини. Але каже, добре, дай йому ті 20 фунтів, я хочу просто комфортно поїсти за столиком. Відправлення у нас буквально через хвилин 5, від готелю ми все одно добиралися на таксі за $1, бо з валізою по вуличкам Каїру якось не хотілося йти, тим паче, що навіть таксист, коли нас привіз до ось тієї будівлі, то перейти ранковий жвавий рух Каїру з валізою був ще той квест, всі на тебе летять, але ми вже звикли, майже як місцеві, тому зараз чекаємо посадки в автобус, вірніше вже можна піти сісти, але навіщо? Краще подихати свіжим каїрським повітрям з вихлопними газами. Тим паче у нас місця все одно заброньовані. Ми їх знаємо. Має бути місце 1 та 2 відразу за водієм. Причому ми за ці місця не доплачували. Цей автобус взагалі називається економ. Бо є ще автобуси перевізник GoBus. Це GoBus Економ жовтий, а ось ці білі автомобілі – це GoBus Mini. Можна було поїхати і на ньому. Єдине, ми переживали, якщо буде дуже багато туристів, всі з валізами, де там їх завантажувати. Там-то точно є багажне відділення. Нічого, квитки куплені. І попереду нас чекає 8 годин дороги до Шарм-ель-Шейху. Ну не 8, а 9,5. Іначе нічого не було такого екстраординарного. Проте у мене таке відчуття, що сьогодні я приїхав не з Каїру в Шарм-ель-Шейх, а за день відвідав декілька країн, якщо порахувати кількість перевірок паспорту та багажу. Ну правда, багаж у нас перевіряли всього двічі. Один раз перед Суецьким каналом, і це не дивно, це безпека. Все-таки Суецький канал – це стратегічно важливий об'єкт для всього світу. А от друга перевірка перед Шарм-ель-Шейхом. Ой, крім сміху, нічого у мене не викликало. Ми приїхали на пункт пропуску «Рас Мохаммед», зупинили автобус, сказали, всі пасажири дістають свої валізи, кладуть на стіл, будемо дивитися, що там всередині. Кладіть і відкривайте. Ми це зробили, притягнули валізу, відкриваємо, підходить хлопчина, провів отак пальцем по речам, каже, все ок. Це якийсь шаман чи що? Чи в нього палець рентген? Навіщо це було робити? І це він так перевіряв не тільки у нас, у всіх. І неважливо, це були місцеві чи це були іноземні туристи. Якщо ж говорити про паспортний контроль, то тут все 50-50. Половину перевірок більш прискіпливо дивились паспорти саме іноземних туристів, себто українців, турків та одного бідного француза. З нами просто їхав хлопчина, який в Каїрі здав свій паспорт для продовження візи в консульство, і в Шарм-ель-Шейх він їхав зі своєю французькою ID-карткою та якимсь папірцем, який йому видав консул. Так от його тягали дуже довго і дуже нудно. Постійно викликали, постійно щось спілкувалися, але це така тільки половина була перевірок. А чим ближче ми під'їжджали до Шарм-ель-Шейху, то там вже більше перевіряли місцевих. Навпаки, заходили, ну нехай це поліцейські будуть, в автобус, бачили або нас бліднолицих,
ну, що ми туристи, що ми не місцеві, і або казали, що просто навіть не діставай паспорт, або брали так, глянули на обкладинку, добре, там «Welcome to Egypt». І нарешті ми вже дісталися до першого нашого готелю, і я вам з чистою душою і щирим серцем заявляю, це наш самий дешевий готель не тільки в Шарм-ель-Шейху, а й в цілому в Єгипті. Ми заселилися в готель під назвою Шарм-Кліф з єдиною метою. Ми знали, що ми приїдемо ввечері, невідомо точно о котрій, на всякий випадок, і не хотілося орендувати якийсь більш гарний готель, приїхати і втратити частину дня. То ми вирішили, ми зараз приїдемо, заселимось, переночуємо, а зранку просто виселимося і поїдемо вже у інший готель. І нам він обійшовся $19, це доба проживання, і в це проживання також входить сніданок. Але огляд номеру я вам покажу вже завтра. Тут трошки не дуже освітлення, темновато. Я взагалі зараз з фонариком на себе свічу, щоб ви мене бачили. Та й взагалі, я би на територію вийшов, там басейн є, але темно, нічого не видно. Краще це все покажу зранку. І далі у нас план наступний. Ми приїхали, вечері у нас немає в проживанні, тому у нас буде своя вечеря. Підемо в Махоні, бо, я ж не сказав, готель Шарм-Кліф знаходиться в Намобей. Причому дуже і дуже близько до ресторану морепродуктів під назвою Махоні. В цю поїздку наш гастротур почався в Гізі, продовжився в Каїрі, і ми постійно шукали якісь заклади, де можна спробувати місцеву кухню. Але коли ти приїжджаєш в Шарм-ель-Шейх, у мене є тільки один, номер один, якщо говорити про ресторан морепродуктів, і це, звісно, Махоні. Ми вже прийшли, зробили замовлення, нам принесли супчики, салатик і, як це добавки називають? Добавки. Воно якесь є таке гарне, вумне слово, але не допінги. Ні, допінги – це у спортсменів. Топінги, може? Якщо знаєте, напишіть, будь ласка. Якщо чесно, у мене вже слинки течуть, тому що ми сьогодні весь день в дорозі, ми не обідали і прям дуже хочеться їсти. А особливо, коли знаєш, що це неймовірно смачно. Подача страв в Махоні виглядає просто феєрично, особливо риба сібас в прямому переносному сенсі, коли приносять вам прямо на вогні. Ти вже бачиш це не вперше, але кожного разу дух аж захоплює. Зараз хочу скуштувати. Так. О, гарний шмат. Дуже ніжне, м'яке, солонувате м'ясо, яке просто тане в роті. Я з тобою не ділюсь. Я тебе як не поділюсь, звісно, я також хочу скуштувати. Цього разу, як ви помітили, ми не тільки показуємо асортимент, ми ще описуємо наші смакові відчуття. До речі, так, до цього, здається, ми цього сібаса їли під кінець. А це почали з нього, і він мега смачний.
По структурі сібас дуже нагадує скумбрію, але не має такого приторного риб'ячого жиру, присмаку жиру. Ну реально класна риба. Наступна позиція. Я, звісно, за кадром вже скуштував і знаю, що це. Тепер покажу і вам. Це креветка в такому томатному соусі з овочами. Це вже третя, до речі. Алло, тобі не дістанеться. Це дуже соковито. Структура креветки в поєднанні з томатами, овочами. Білісімо. У нас є ще багато основних страв, але ми звернули увагу на добавки і побачили там баклажани. Ми просто знаємо, наскільки єгиптяни круто готують цю страву. Алло, куштуй. Тому, якщо бачите десь в готелі, на вулиці чи в ресторані, що є баклажани, обов'язково замовляйте. Ніколи не прогадайте, особливо, якщо ви їх полюбляєте. Гостре, не гостре, ніжне? Не гостре, ніжненьке та не в роті. Я вже бачу, що це креветки у вершковому соусі. Виглядає просто фантастично. Ця страва точно варта вашої уваги. Креветки тут відкриваються зовсім в іншому спектрі, не спектрі, я навіть не знаю, як це правильно сказати. Це потрібно просто куштувати. Далі у нас на черзі салат з морепродуктами. Але запам'ятайте, якщо страви дуже смачні, за ними обов'язково треба слідкувати, бо не встиг я на камеру скуштувати, як Алла стютюрила вже одну креветку. Ну що це таке? Добре, що я до цього відзняв. Тепер буду куштувати без однієї креветки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так? По-перше, це овочевий салат. Тут є капуста, огірки, помідори, ви бачите, томатна підливка. І є щось таке, кальмар, здається. Дуже такий свіжий, соковитий, але без однієї креветки. Бо хтось її вже з'їв. А тепер без двох креветок. Скуштую. Варена креветулька. Женьок мало дослідив салат. Тут виявляється, що є ось такенний краб. Це мега освіжаючий салат із купою різних м'яс з морепродуктів. У мене головна асоціація – дуже свіжо. От ти його їси і можеш і далі і їсти, і їсти, і їсти. Ми, звісно, вже трохи піднаїлися, але очі хочуть ще. І на черзі у мене ось такий ось краб. Один із. Там їх більше. Опа, розламуємо. Якщо ви думаєте, що в крабі нічого їсти, то дивіться, скільки тут можна дістати м'яса. Ось. Це все м'ясо краба. Угу. Як крем. Я б сказав, як крабовий крем-сир. Ой. Ти куди втік? Крабик втік. Ось іще шматочок. І звісно ж, можна колупатися в оцих клешнях. О, нормально в око прилетіло. Так, зараз. Оп-оп. І тут також, дивіться. М'яско. Бачите? До речі, в клешнях трішки більш волокниста консистенція, бо якщо під панцирем це прям крем-крем, то в клешнях м'ясо більш таке волокнисте, по структурі, можливо, віддалено чимось нагадує, як той же сібас. Там також є волокна риби, але тут волокна краба. Ви лише подивіться на ці помпезні креветки. Я за цілий вечір коштувала і креветки у вершках, креветки в томатному соусі, але мимо цих пройти не можу. Картинка виправдала очікування, дуже смачно приготовлена креветка, шеф-повар тут просто топчик. Ну що, лайфхак, беремо рота і жуємо. Що на неї дивитися, потрібно смакувати. Я також зацінив креветку, що щойно куштувала Алла, смачно. Але є ще ось в такому вигляді, у фритюрі також. Куштуємо. Звісно, це смачно. Особливо, якщо ви, як і я, обожнюєте морепродукти. Що там тягнути? Фопи, нема креветки.
І відмінне завершення цієї вечері – це десерт з полунички, рідкої халви та чаю. Якщо ви прийшли голодні і від різноманіття страв у вас розбігаються очі і ви замовили дуже багато всіляких страв і не осилили це, то не проблема взяти все з собою в готель і посмакувати ввечері, може вранці чи коли вам там ще захочеться. Доброго ранку, наступний день, вже світить сонце, припікає навіть, а це значить, що можна нарешті показати наш номер, як і обіцяв, бо вчора було темновато. Заселили нас на перший поверх, а тому зайду до нашої кімнати через двері імпровізованої тераси. Ну що, за 19 баксів ви отримуєте два ліжка з чистою постіллю, відносно чистий номер, є нюанси, але 19 баксів. В наявності телевізор, стіл і холодильник, проте він доволі гучний. Проте нам після Каїру, коли всі бібікають і фафакають, і ми спали в набагато більшому шумі, він нам не заважав. Із мінусів. Я б сказав, що в номері дуже малі подушки. Я люблю спати повище, а тут, ну, мені було дуже низько. Є шафа, кондиціонер. А от ванна тут втомилася. По-перше, тече кран, постійно капає. Далі. Душ вбудований в стіну, він ніяк не регулюється. І ще, коли ти вмикаєш максимально гарячу воду, то вона по температурі просто як така літня водичка. Не зовсім гаряча, мені достатньо. Алла полюбляє купатися в кип'яточку, тому вона сказала, ні, тут голову мити не буду, помию її вже в новому готелі. А поки що сухий шампунь, дякую, що ти є. Рушники в наявності, є ще отакий набір шампуню та мила, і фен також в наявності. На території готелю є два басейни, ось перший з них. Причому він трьохрівневий. Справа глибина 70 см, центральна частина 120 см. І ось ця дальня частина, там вже глибина 175 см. Єдиний мінус цього басейну – це те, що він без підігріву. А от другий басейн, той, який ближче до корпусів і до нашого номеру, все ж з підігрівом. Звісно, вода не чай, яка тепла, але тепліша, ніж в попередньому басейні. І він також трьохрівневий, спочатку 60 см, потім 120, а ось там вже 180. Давайте зробимо невеличкий огляд сніданку. Це якась каша, я думаю, це також каша з нуту. Сосиски з цибулею, картопля, баклажани, морква, це буряк чи що? Ковбаса, сир, овочі, огірки, перчик і, мабуть, був салат чи капуста. Хоча ось воно дублюється. І добавки. Це ще солодка. Тут можна зробити собі тости. Ми якраз зробимо другий випад знизу. Діставай. Інші хлібобулочні вироби. І ось такий набір солодощів. На терасі ресторану смажать яєчню. Звісно, ми її собі замовили з добавками щось по типу ковбасок. Також взяли дві кави. А ось цей круасан – це ще з Каїру, з Макдональдса. Ми з собою брали, але не з'їли. І це також не готельна полуниця, це ми вчора купували в Наамабей. Це було максимально мудре рішення – зупинитися на одну ніч в Шарм-Кліфі, бо у нас було два варіанти, як переїхати з Каїру
в Шарм-ель-Шейх. Перший – це нічний переїзд, але в автобусі спати було б некомфортно. Ми приїхали в Шарм-ель-Шейх десь рано вранці, і потрібно було б, по-перше, доплачувати за ранній чекін або просто чекати заселення. І ми б перший день були сонні. А другий варіант – це, як у нас було вчора, денний переїзд, але приїхати і заселитися в більш дорогий готель, але втратити перший день, було якось неохота. Тому ми були, відкрили букінг, поставили район на Амабей, бо ми знали, що ми хочемо приїхати і відразу відвідати Махоні. І просто сортування по ціні випадає Шарм-Кліф, $19. І ви знаєте, цей готель за нашу ціну коштує кожного свого долару. Так, він трошки, можливо, старенький, десь якісь є недоліки в номері, але $19. Що ти хочеш більше за ці гроші? Тим паче сніданок за ці ж гроші тут нормальний. В Каїрі і Гізі ми жили, у нас також був сніданок включений, але тобі давали якийсь набір. Яєшню, булочку, мед, салатик. Ну, тобто ти обмежений був в асортименті, а тут все-таки він і побільше. Та й взагалі, звідси відкривається класна панорама на Амабей і на Шарм-ель-Шейх. Прям прикольне розміщення. Звісно, це не перша лінія. Якщо захочете поплавати в морі, то доведеться або йти пішки на Амабей на пляжі, або тут, я бачив на ресепшені, курсують автобуси і возять на два пляжі. Один піщаний, інший – це кораловий. А ще цей готель підкупив мене своїм персоналом та його тактичністю. Ми вчора, коли приїхали в готель, прийшли на ресепшн заселятися, дали свої паспорти, сказали, що у нас є резервація букінга, і чоловік, який працював на ресепшені, побачив, що ми з України, і тактично запитав, якою мовою я можу з вами спілкуватися? Англійською чи російською? Ми відповіли англійською, і все заселення відбулося саме цією мовою. Хоча, якби ми прилетіли сюди 2 роки тому, я думаю, він би навіть не запитував. Просто почав би з нами спілкуватися російською мовою. Так що цьому готелю плюс від українців. А тепер вже можна йти в номер, збирати речі, пакувати валізу і переїжджати в інший район Шарму, наш найулюбленіший, а саме Хадаба, і заселятися в наступний наш готель. А що це буде за готель? Ви вже дізнаєтеся в наступному випуску, тому щоб його не пропустити, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свою вподобайку і знову скоро побачимось!